Дніпро вперше долучається до міжнародної акції підтримки орфанних пацієнтів. Найбільш відомі будівлі та вулиці міста підсвічують кольорами, що символізують боротьбу з рідкісними захворюваннями. Це салатовий, рожевий, фіолетовий та блакитний. Це лише один із засобів привернути увагу містян і можновладців до проблеми лікування та комфортного життя людей з такими хворобами. Орфанними вважаються рідкісні захворювання, які зустрічаються менше, ніж у 2000 випадків. Близько 7000 таких діагнозів налічують у світі сьогодні. В Україні, к сожалению, для таких больных делается мало. И на самом деле, почему о них говорят особенно? Потому что во всем мире орфанные больные сталкиваются приблизительно с одними и теми же проблемами. Эти проблемы начинаются на этапе постановки диагноза. Досить часто симптоми орфанного, тобто рідкісного та маловивченого захворювання плутають з більш поширеними хворобами. Встановлення вірного діагнозу може тривати не один рік. Водночас це не єдина проблема орфанних пацієнтів. Відсутність спеціалізованих медичних центрів та надзвичайно високі ціни на ліки перетворюють життя таких людей на постійну боротьбу за виживання. На допомогу їм і приходять благодійні фонди. У Дніпрі один із таких – фонд «Помагаєм». Мы помогаем детям с любыми тяжелыми диагнозами, и орфанными, и неорфанными. И среди сотен наших подопечных есть как минимум 20 орфанных пациентов. Если им нужна помощь на лечение, на приобретение препаратов, на приобретение специального питания, на оплату операций, они могут обратиться к нам. При наличии всех необходимых документов, при решении всех там необходимых вопросов мы просто открываем сбор. Героиня программы «Дніпро Добро» на 9-му каналі самостійно розшукує по всій Україні людей з нейроендокринними пухлинами. У Дніпрі Юлія Кутакова – одна з таким діагнозом. Щоб підтримувати життя, раз на місяць Юлі потрібна ін'єкція препарату вартістю 33 тисячі гривень. Фактично, прикута до ліжка, дівчина створила власну креативну студію. Плете іграшки, пледи, авторський одяг та аксесуари – все можна купити в інтернеті. Та головна мета Юлі – не лише вижити, а й добитися появи її захворювання у реєстрі та вибору право на державне лікування. Все онкопациенты, которые у нас есть на территории Украины, разделены на определенные группы. Точно так же должна быть подобная группа, но ее нет. Я попыталась собрать для того, чтобы провести эту статистику вместо МОЗ. На сегодняшний день у меня есть четко диагнозы, лечение 7 людей, кроме меня. И люди еще подтягиваются на территории Украины. Через Facebook, через интернет. Мы создали группу в Telegram для того, чтобы постоянно быть в контакте. Тільки 16 з 310 зареєстрованих діагнозів підпадають під фінансування лікування з бюджету України. І то лише частково. Решта хворих змушена звертатись по допомогу до місцевої влади і дуже часто чути відмову. І все це лише для того, щоб дана конкретна хвороба потрапила до реєстру захворювань через громадську спілку орфанних захворювань України. А знаходиться вона лише в Києві. Спеціалізованих обласних медичних центрів для таких пацієнтів і досі нема. В таких центрах у них должна быть возможность в любой момент позвонить там, не знаю, в кафедру медакадемии, обратиться к конкретным, у них должен быть, да, список специалистов, которые владеют этой информацией, чтобы подобрать лечение, чтобы поставить диагноз конкретному пациенту. Вот поэтому очень хотелось бы, чтобы в областных центрах были вот такие вот центры, где это было бы просто сделать, а не метаться по больницам и маме самой вот искать этого врача. Олена Пічуріна, Тарас Іванов, новини 9-го каналу.